пам'ятаємо кожного. Спогади викарбовані не лише в пам'яті, а більшою мірою в серці. Миколаївці, які бачили революцію гідності на власні очі, в спеціальній рубриці на телеканалі «Миколаїв». Це одна з пісень, яка назавжди залишиться в пам'яті Сергія Білова, українця з активною громадянською позицією. Адже революція гідності була не першою революцією в його житті. Приватний підприємець – журналіст. Проте на Майдан їхав не заради резонансу для новинної стрічки. Любая революция, любой Майдан происходит, когда угнетают свободу. Вначале мы были за Евросоюз, вступление, но потом это уже было пиковое, когда избили студентов. Перше, рішучість майданівців, розповідає Сергій, відчув після прийняття диктаторських законів 16 січня. Это вот был первый день, когда пролилась кровь на Майдане, когда я видел эту, то есть у меня тоже очень много снимков, фотографий, эту молодежь, которая готова идти до конца, то есть первые коктейли, первые взрыв пакеты, тогда вот пошли. Перші поджоги автобусів, машин. Ні в Сергія, ні в його побратимів страху не було. Адже коли люди борються за свої права та впевнені в своїй правоті, боятись не потрібно. Дуже багато було людей, воодушевлених бесіди, які були возле костра бочки. Тобто та атмосфера, яка була там, це непередаваємо. Майдан показав, що українці єдині. Ми зламали, тобто показали власті, що з народом треба вважатися. Для когось Майдан вилився музикою, для когось поезією. Сергій же любить фотографувати. Тож історія Революції Гідності закарбувалась і на його світлинах. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.